Перед нами фрагменти народного гуляння, відзняті народною аматорською кіностудією «Волинь» 30 років тому в селі Карпилівка Камінь-Каширського району. Ось так від душі танцювали колись поліщуки. В цій частині фільму ми розповімо вам про волинський фольклор, про привабливість і своєрідність цього дива, народженого серед мальовничих поліських гаїв, квітучих заплав і непрохідних боліт, оповитих таємницями легенд, казок, які з покоління в покоління передаються серед волинян. Thank you.
Волинського району. Святого. Як одіниш цей вінок на голову свою, то ніхто вже не
Слава! А тепер ви, мамо, ближче підійдіте і оцю корону в моїх рук візьміте. Слава! Цього пісенного танцювального дива Волині, яке ви щойно побачили і почули, досвід і мудрість народу, які черпаються з животворної криниці під назвою «Життя».